Вот вчерашний кейс с этим заявлением, которое, как уже говорят, неправильно поняли, вот, замгенсека НАТО, который сказал относительно окончания войны, следующую, якобы сказал, потому что я же говорю, что с утра уже была, уже была другая интерпретация. Вот, в духе вы все не так поняли. Относительно того, что Украину нужно принять в НАТО, но на тех территориях, которые сегодня контролирует наша власть. Вот, то, соответственно, что мы потеряли, то мы потеряли, и гарантии НАТО будут распространяться вот именно вот на такую конструкцию, которую еще несколькими годами ранее Расмуссен, бывший генсек НАТО, придумал относительно Грузии, когда он сказал, что нужно принимать Грузию в НАТО вот, и давать гарантии вот, на территории, которую контролирует Тбилиси. Все остальное оно выводится за скобки и снимается с повестки дня для Грузии таким образом, что она берет на себя обязательство не освобождать эти территории военным шляхом. Военным шляхом, так. Вот. И это сразу взорвало наш интернет, пошли реакции власти, вот, и эти реакции были экстремально жесткие, экстремально предсказуемые, и вот это, честно говоря, меня и напугало, потому что они не оставили себе пространства для маневра, мы с тобой, как люди рациональные, понимаем, что, собственно говоря, рано или поздно этот вопрос возникнет, причем скорее рано, чем поздно, там, да? Судячи з того, як у нас зараз бракує ресурсу насамперед людського, і потім, що ресурс озброєнь явно не в наших руках, то відповідно виходить, що швидше раніше, ніж пізніше. Так. Ти можеш так грати, коли ти товариш Сталін. У тебе 200 мільйонів людей, у тебе абсолютно налагоджений репресивний апарат, і тобі, в принципі, як він говорить, одна смерть – це трагедія, а тисячу смертей – це статистика. Ситуація змінилась. Ситуація змінилася, в повітря стало іншим. Нещодавно був на фронті вчергове. І у мене таке враження, що воно ще не вербалізовано, не індивідуалізовано, але є відчуття, що в тилу щось кардинально не так. Що, в принципі, ми воюємо за те, щоб Україну грабували українці. Точніше, люди з українськими паспортами. Тобто Путіну ні. І якщо б Путін не був такий брутальний, то хто знає, чи там би почали люди вагатись. Тобто сама от брутальність путінського режиму і те, що він продемонстрував, людей тримає на тому фронті, бо вони розуміють, що там просто питання життя і смерті. Але те, що тут щось не так, люди навіть під погонами, яких там просять тримати язик за зубами, говорять іноді відкрито, у тебе там в ефірі це не один раз звучало. Тому мені здається, ми в тому стані, коли головне питання перекидається всередину. Дивіться, вчора в The Guardian, газета світового рівня, одна з таких монстрів, на першій сторінці виходить велика стаття, матеріал про те, як важко зараз мобілізувати людей з відео з Одеси, де там скручують чоловіка, засовують його в бусик. А я вам скажу, цих людей везуть на фронт, часто хворих, які в критичній, скажімо, фізичній формі, і далі вони стають тільки абузою, а без людей там. Скільки б ми не говорили про безпілотники, все правильно, це поки у нас безпілотників не сотні тисяч, воюють люди, навіть за безпілотниками воюють люди. Окопи, чужі шанси штурмують люди, свої шанси захищають люди. Тобто війна дронів – це ще майбутнє. Тобто майбутнє, яке потроху стає реалією, але це майбутнє. Тобто без людей, з дефіцитом людей, зробити щось майже нереальне. І мотивація цих людей, якщо під Києвом ми бились як тигри, справді, я весь час згадував твої... Пам'ятаєш, Україна як медоїд такий. Uh-huh. Тобто це відбулося. Тобто, всупереч всьому, кожен хапав, чи можна, знищував ці ДРГ, звіріни лежали на землі, можна було схопити, головне знати, що там натискати. І от так ми відбились. То зараз мотивація падає. З одного боку, багато найбільш мотивованих просто загибло або покалічено. З іншого боку,
багато людей вигоріло. Півтора року ми біжимо цей марафон. Це дійсно дуже складна, страшна війна. Тобто це не як Черчилль з ванни їздив в Південну Африку повоювати. Тобто там були такі моменти адреналінові, але загалом життя було комфортне. Тим, хто на передку, жодного комфорту немає. Тобто от таку спеку, навіть коли умовно тиха, трупів куча, вони просто страшно смердять. Уявіться, що це за тортури, день, два, три прожити от серед цього сморіду. Там, де ми наступаємо, тобто все жорстко заміновано, пристріляно. Я отримав від нашого колишнього вже добровольця, який мобілізувався, стаб-пункту. Стаб-пункт фактично на нулі, тобто ми вибігаємо зранку, коли трохи стихає, якщо стихає, просто атліть. А так все в бутилочки, майже як Маріуполь в бункерах. І це, звичайно, виматує. Навіть найбільш мотивовану людину, бо у всіх є якийсь ресурс. Тобто Ремва, всі це ж кіношні персонажі. Люди з плоті і крові виграють, у них ламається психіка, ламаються хребти, ламаються там суглоби, зношуються. І ти там, да, можеш обезболити, але це теж має свій ресурс. Тому до нашої влади, я розумію, тобто вони взяли таку лінію і їм вдалося продавити минулого року. От що ми вистояли, ми вистояли. Але це називається стати заручником власного успіху. Кардинальне ж питання ніхто не знімав. А скільки ми не готові заплатити за звільнення всіх наших, за парад Севастополь? От є така цифра? Чи з того, що я чую від людей, я навіть не говорю там про техніку, про мільйони, напевно, мільярди, да, зараз ідуть, десятки мільярдів. Чи є та ціна по людям, яку наші лідери не готові заплатити за квадратні кілометри? Поки що я жодного разу не почув оцей нормальний людиноцентричний наратив як альтернативу. Що, напевно, є така межа, яку ми не готові перейти, чи готові ми там, як коли Жуков Дніпро зробив червоним від крові на три дні, моя прабабуся мені розповідала, як тікло. Чи готові ми так штурмувати, не знаю, там, Кримський перекоп. І тоді ми маємо дві цінності, які треба правильно збалансувати. Територія, а отже, міжнародний порядок, а отже, відновлення справедливості і люди. Бо в жодному з виступів наших можновладців я не чую, де вони збираються брати людей от на війну до останнього, як останнього села і останнього діда. Бо поки що, нагадаю, за всієї там поваги до наших полководців, серед них я дійсно дуже талановиті. Індаремно говорять, що НАТО без в такій позиції, без літаків, без переваги в повітрі взагалі б не наступало. Але за після звільнення Херсонщини, ну зараз новини йдуть. От відбили після кількох тижнів боїв село Урожайне. Село Урожайному до війни було населення 900 з чимось чоловік. За роботі йдуть важкі бої. Тобто, і постає питання. Я двома руками за покарання злочинців, звільнення, Путін в Гаагі, а бажано на Шибениці, як цей. Але ж поки так не дуже виходить. І чи готові ми, чи є та межа, яку ми не готові перейти, просто тому, що для нас наші люди – це основна цінність, що вони важливіші за території.